Привіт, друзі! Українська мова дуже різна. Вона не всюди звучить однаково. Вона як річка, яка має багато русел, багато відгалужень, тобто напрямків варіантів. Але все одно це одна мова. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як українською говорять у різних регіонах. І також, що таке суржик, чим він відрізняється від діалекту і що таке говірки. Бо багато людей плутають ці поняття. Почну з найпоширенішого слова суржик. Це змішана мова. Тобто, коли людина говорить українською, але вставляє туди слова, структуру речень або вимову з іншої мови. І це не окрема мова, це не правило, це просто так говорять у побуті. Наприклад, на заході України можна зустріти суржик із польською. Там іноді кажуть бульба замість картоплі. Не яблуко, а ябко. Замість слова нічого можна почути польське ніц. Такі слова залишаються в розмові ще з тих часів, коли регіони мали сильний польський вплив. Це не добре і не погано. Це просто мовна звичка, яка виникла з життя. Але важливо, суржик – це не діалект, це не ознака регіону чи культури. Це скоріше мовна звичка, яка виникає, коли в людини немає постійної практики спілкування українською. А от діалект – це вже зовсім інше. Діалект – це форма української мови, яка існує в певному регіоні, має свої слова, вимову, інтонацію, але це все одно повноцінна українська мова. Вона інша, але не неправильна. В Україні є кілька великих груп діалектів. Загалом їх поділяють на північні, південно-західні і північно-східні. Це так науково. Але якщо простіше, в кожному регіоні є свої мовні особливості. У кожному регіоні України свої мовні особливості. Так. І хоча вони всі частина української мови звучать по-різному. Наприклад, на Поліссі часто можна почути слово «тутешні», тобто місцеві люди. На Полтавщині замість «я ходжу» кажуть «я ходю». Замість «я сиджу» «я сидю». У Закарпатті слово «газда» означає «хазяїн». Воно прийшло з угорської. На Гуцульщині замість «гарно» кажуть «файно», а чорниці називають «афини». У Прикарпатті кажуть «мешти» на взуття, а баняк – це кастрюля. Такі слова не помилки, а частина діалекту. Перед тим, як розповісти більше про гуцулів, варто сказати кілька слів і про інші карпатські групи. В Карпатах живуть 3 великі етнографічні групи – гуцули, бойки і лемки. Вони всі українці, але з різними традиціями, піснями, одягом і звичаями. Це пов'язано з тим, що вони жили в горах далеко один від одного. Тому мова в кожному селі могла звучати по-іншому. Звідси така різноманітність діалектів і слів.
які навіть в сусідньому селі можуть не зрозуміти. В українських діалектах є цікаві відмінності. Наприклад, на заході України часто кажуть «я-ся втомив». Замість літературного «я втомився». Це зворотна форма, де «ся» ставиться перед дієсловом, а не після. Інші приклади. «Я-ся поголив». Літературно «я поголився». Англійською, наприклад, I shaved myself. Французькою, хто знає французьку, je me suis rasé. Буквально «я себе поголив». Як у французькій мові зворотна форма перед дієсловом. Наступний приклад. Я-ся підстриг. Я-ся підстриг. Літературно «я підстригся». Я підстригся. Англійською I cut hair. Literally myself. Французькою je me suis coupé les cheveux. Знову м перед дієсловом, так само, як у цьому діалекті. Себе. Наступне. Я-ся наїв, я-ся наїв. Літературно я наївся, я наївся. Я-ся наїв. Англійською I ate enough, I'm full. Французькою je me suis rassasié. Я себе наситив. Та сама логіка розташування. Іноді замість «ся» можна почути «си». Я си наїв, я си напив. Це теж того ж діалектного середовища. Такі форми вплив старої української мови та сусідніх слов'янських мов – польської, словацької, чеської, де зворотні частки теж стоять перед дієсловом. I create these videos to help you train your listening skills and get used to real Ukrainian. But in my lessons you get much more. We work with my own conversation club practice, where you improve your speaking. So go ahead and book a lesson on Preply. It's an international platform for online learning where you can easily and safely find me and schedule your classes. You'll find the link below this video or in my profile header. Далі поговоримо про говірки. Це дуже локальні форми діалекту. Локальні. Наприклад, у двох сусідніх селах можуть говорити по-різному. В одному буряк, в іншому бурак. В одному лампа, в іншому лямпа. У центральних і східних говорах зустрічається інше цікаве явище. Там кажуть «я буду ходив». Замість літературного «я ходитиму» «I will walk». Але в діалекті вживається форма доконаного виду, тобто «буду» плюс минула дія. «Я буду варив» замість «я варитиму». Або «я буду варити». «Я буду варив». I will boil. Знову майбутнє через «буду» плюс минулий вигляд дії. «Я буду ходила». Замість просто «я ходила», тобто «я вже колись ходила». I had gone before. Підкреслення, що дія вже відбулася. «Я буду ходила». Наступне «я буду варила суп». Значить, що я його колись варила, дія вже відбулася. I had boiled soup before. Я буду варила суп. Ці форми – залишки старинних конструкцій української мови, коли для вираження тривалості чи повторюваності дії використовували комбінації бути плюс минулий час. Зараз у літературній мові вони вважаються неправильними, але в діалектах
досі живуть. Ці слова не завжди зрозумілі всім, але вони справжні й живі. Їх можна почути у старших людей, у піснях або на базарі в селі. На завершення скажу так. Українська мова має багато форм. Є літературна, є діалекти, є говірки. І це все українська. Чим більше ми чуємо різних варіантів мови, тим краще розуміємо, яка вона жива, справжня і дуже різна, але завжди наша. Дякую. Пишіть якісь цікаві слова, які вам не зрозумілі, в коментарях. Можливо, ви були в якихось регіонах України і були здивовані від якихось слів. Пишіть ваші враження від моїх відео, залишайте зворотній зв'язок, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі!